Мене дуже вразила колекція 17 століття, тому що я не розумію, яким чином вона могла потрапити сюди. Якщо там в Луцьку, я розумію, як вона через Радзивіллів могла приїхати в Луцьк, так? То яким чином така колекція могла подивитися тут? Я просто, ну, я би цього не розумію, як картину в кілька метрів везли Дніпро, да, з Амстердаму, з Багато. Книжка, які основна її героїня, оця так звана дика жінка, дика енергія, якась така праматір архетипова, яка приходить і, за словами Естес, співає пісню над вашими кістками, тобто допомагає вам, ну, воскреснути, піднятися з попелу і далі жити, творити, аж поки, власне, там ви живі фізично, є сили знову просто відродитися, знову себе відбудувати. Тому ця книжка от просто вона така животворяща в цьому сенсі. Ну, те, що ти відчув, побачив, на собі прожив, це те, що залишиться з тобою до кінця. Це можна викласти хороші слова.